Надзвичайний повноважний посол Французької Республіки в Україні Гаель Бесьєр, перебуваючи в Одесі на брифінгу, зазначив, Франція від початку військової агресії була опліч з Україною і має намір продовжувати цю роботу і надалі. Говорячи про співпрацю у військовій сфері, посол зазначив, що вона має дуже тісний і послідовний характер. У делегації до Одеси прибув і посольський аташе з питань оборони, який мав відповідні зустрічі з військовим керівництвом у регіоні. Ми співпрацюємо з Збройними силами України, Міністерством оборони, зокрема щодо постачання Україні засобів протиповітряної оборони. Це має, ми свідомі, неабияку важливість для України в цілому і Одеси, зокрема, в перспективі зимового, зокрема, періоду, де ця проблема постане ще більш гостро. Ідея, яку ми закладаємо, полягає в тому, аби не тільки поставляти в Україну обладнання, якого вона потребує, але разом започатковувати спільне виробництво безпосередньо в Україні, аби бути якомога ближче до того театру, де ці обладнання необхідне. Пан посол підкреслив, він в Одесі, оскільки із цим містом пов'язані неабиякі надії. Зокрема, одним із пріоритетів французької та європейської дипломатії є розвиток, підтримка і супровід гуманітарного коридору, який дозволяє вивозити українське зерно і інші товари, і який був запущений Україною на односторонній основі після того, як російська сторона вийшла з попереднього механізму. Один він на цей коридор не буде достатнім, і тому до нього треба долучати роботу по інших напрямках, зокрема розвиваючи річкові маршрути по Дунаю, а також розвиваючи наземні маршрути до Європи. І сюди так само спрямовуються фінансові інвестиційні зусилля з боку Європейського Союзу. Тобто нам спільно належить працювати водночас на цих трьох площинах. І коли йдеться про посилення спроможності протиповітряної оборони, це саме в цьому контексті ми реализуем этот подход, который мы полной мерой поддерживаем с французского боку. Говоря о сотрудничестве в культурной сфере, занимающей важное место во взаимоотношениях Украины и Франции, Гаэль Бесьер отметил, что речь идет о защите культурного наследия с добавлением реставрационного аспекта на тех объектах, которые действительно находятся под защитой и имеют историческую культурную ценность. И в конце пообещал, что в этом году, как и в прошлом, французы также готовы помогать Украине в энергетической сфере, поставлять оборудование, трансформаторы, генераторы, большие партии электрических лампочек.